9 німецьких літаків налетіли на наш корабель. Ну, а це, звичайно, самий страшний документ. Це документ, що батько загинув. Птаха, живеш ти в стороні чужій. Батьківщина близька, та немає до неї шляху. Я не розумію Путіна. Я його не розумію. Батьківщина. Рвалися ми на батьківщину, а її знов немає. Скільки ж це може тривати? Ми у висилку не потрапили тільки з тієї причини, що у 1941 році були евакуйовані з Севастополя на Кавказ, де був підводний човен мого батька. І тому жили у цей час, і коли батько загинув, жили у місті Баку. Переїхали в город Баку. І перший мій вірш з'явився там. І я зрозуміла, що хочу писати вірші. Я дуже любила ходити на Приморський бульвар до моря. І якось я прийшла до моря, була чудова погода. Були невеличкі хвилі, і тоді я написала невеличкий вірш. Птаха, живеш у стороні ти чужій. Батьківщина близька, та нема до неї шляху. Як часто сниться край рідний, твій милий край, рідніше не знайти. В цьому краю чутно моря прибій, помірний рух хвилі завжди перед тобою. Та ти не сумуй, та ти не сумуй, і крила не гни. Сонце зійде, настануть сонячні дні. Я народилася в родині військового підводника Мамутова Абідіна. При народженні моє ім'я було Ніяр. Я не Ніна. Я не Ніна, я Ніяр. Мені навіть хочеться плакати, не можу. Ми жили у Севастополі, у домі підводників, а старша сестра Гульнар. І от коли ми виходили у двір у Севастополі, наші діти не можуть ваші ім'я вимовляти. Давайте ми вас будемо називати Гуля та Ніна. Ну, а ми діти. Ми промовчали, ну так і пішло, Гуля та Ніна. Ну, а ми діти. Ми промовчали і пішло наша Гуля, Ніна. Але це зіграло свою роль. Коли ми були евакуйовані до Грузії, і батько загинув, потрібно було оформлювати пенсію. Мати погано володіла російською. Тому наші сусіди, а ми живемо ще в поті, вони пішли, потрібно було в шпиталь. А по зубах визначати вік. А чому визначати вік? Тому що ми, коли евакуювались, наш корабель потопили німці. 9 німецьких літаків. І, чесно кажучи, ми дивом врятувались. Ми жили без документів. І ось коли вони повели нас у шпиталь, значить, як ім'я? Мамутова Ніна Абідінівна. І от з тієї пори
В документах у нас Ніяр зникло. Ніна лише Абидінівна лишилось. Коли розпочалася війна, по-перше, німці бомбили Севастополь. Тато зранку прибіг і говорить: «Бережи дітей. Наша база підводників уся переходить у Грузію». Коли розпочалась війна, прийшли моряки до нашого двору і почали копати окопи. Тому що німці бомбили і будинки. І дома бомбили. Там ми ховалися. І тепер тато, знаючи, у якому положенні знаходиться мама, в якому важкому, не знаючи ні мови, нічого. Він відправляє моряка по прізвищу Ягодінцев. Моряк приїхав до Севастополя і говорить: «Готуйтесь, буде евакуація, треба збирати документи». А мати говорить: «Як же, в мене ж тут батьки». Так він говорить: «Їдьте в Тіберті, а я буду оформлювати документи». Ми попрощалися. Ми попрощалися з бабусею, з дідусем. Вона дала матері молитовник, говорить, саклаона, і поклала матері до бюстгальтера. Війна, бомблять, де на танках, де пішки, але ми до Тіберті дійшли. Зустрів нас Ягодінцев вже з оформленими документами. Наступного дня ми поїхали, із Севастополя неможливо було кораблям виходити. Ми поїхали в Балаклаву і сіли на судно, воно цивільне, але ззаду і попереду підставили пушки. Це коли війна розпочалась. І знак був, що евакуюється шпиталь і цивільні люди. Евакуюється госпіталь і гражданські люди. Народу було. Як же багато було людей. Посадка була вночі. Але нам дали боцманську каюту. Прийшов ранок 2 листопада 1941 року. Море було тихе. Ми поснідали, пообідали. Але мати попередила, якщо почнуть бомбити, то треба терміново одягатися, пальто, шапки, бо вже листопад на вулиці був. Так і вийшло. 9 німецьких літаків налетіли на наш корабель, скинули бомби у машинне відділення. Корабель накренився і почав тонути. А тонув він довго. Великий був. Ми залишались зверху. Мені було 6 років, сестрі 9. Я подивилась німців, а мені як було? Я подивилась, німців не було вже поблизу. І матір поруч, значить, все добре. Але ж в той час я все одно спостерігала, що так, поруч були прикріплені шлюпки цього судна. І шлюпка, наприклад, вміщує 30 людей, а туди сотня. І я бачу, шлюпка перевертається. Це те, що я бачила. Вона перевертається, і всі тонуть. Бачила таку картину: кок вискочив з тацею і бігав як шалений. Я стояла, просто дивилася. Бачила й таку картину. Вийшли двоє поранених.
в одного нога, а в іншого ще щось, я не пам'ятаю. З пістолетами вони стали і почали цілитися один в одного. І по команді вистрілили і впали. Щоб тільки не тонути. Така смерть виявляється легше, аніж тонути. Ось така була картина. І коли нас на кораблі вже практично нікого не було, вже зовсім маленька площа лишалась, і ще була жінка, яка теж була на кораблі, але в неї була зовсім маленька дитина на руках. І ось вона підійшла до борта судна, кинула дитину у воду і почала реготіти. Я так розумію, мама зрозуміла, що вона зійшла з розуму. Тоді і мама, розуміючи, що вже все, почала співати пісню татарською мовою, сумну. І у цю мить сестра мамі, Гульнара, каже: «Матуся, наш літак!» Здалеку з'явився літак з зірочкою. Літак скинув висоту. Я тоді навіть обличчя того льотчика запам'ятала. Він наблизився і дав знати в Ялті, що на судні ще є люди. П'ять катерів полювальників не могли підійти до судна, воно затягувало. Вони стали кричати, що вони не можуть підійти до судну, воно затягує. І він каже: «Кидайте дітей». Мати кинула, і я пам'ятаю, мене спіймав немолодий моряк. І нас врятували. Ну, в общем, короче говоря, нас спасли. І коли нас привезли... І коли нас привезли в Ялту, ми були усі мокрі. Нас помістили в санаторій. Прийшов лікар, татарин за національністю. І хотів у матері серце послухати. У матері дуа випала. І він тоді усе татарською мовою говорить. Говорить, що я повірити не можу, що ви врятувались і двоє ваших діточок. Що ви спаслись і двоє ваших дітей. А ось тепер я вірю. Я вірю. Він зрозумів, що це молитовник був. Ось така була історія. О 2 годині ночі перед ранком нас розбудили. Ще одяг був мокрий. Нас відправили, там якраз крейсер відходив до Туапсе. А Туапсе ще ніколи не бомбили. Коли дізналися, а розповіли, що тут ось така родина врятувалась. Ви навіть не уявляєте, хтось ніс штанці, хтось ніс взуття. Чесно кажучи, пів мішка речей. Нас одразу ж якась жіночка взяла до себе додому. Аби ми трошки зігрілися, я цього ніколи не забуду. А вже на ранок командир флоту, здається, Октябрський було його прізвище, дозволив моєму батькові на човні, який вже не може погружатися, поїхати за нами, за родиною. Батько в Туапсе за нами і приїхав, помістив в одному з відсіків нас. Коротше кажучи, таким чином ми і потрапили до батька в Батумі. І то в один момент щось там було, щось тривожне. Батько біг, біг по човну. І папа біжав по лодці. Я до нього кинулася, підскочила, а він ніколи так не робив, а це він мене просто відштовхнув. Якась була загроза. Ось така була історія від цієї проклятої війни.
будь вона тричі проклята. Ми жили у місті Поті. Німці наближалися до Грузії. І от що вирішив Чорноморський флот, що знаходився у Грузії? Вони вирішили евакуювати родини до Середньої Азії. За умови, якщо німці займуть ці міста. І ось батько написав матері. Я кажу, вона була розумна. У неї було 6 класів у селищі татарської школи. Вона вийшла заміж за мого батька у 16-річному віці. Коли він її побачив, він просто розтанув. Вона була дуже красива жінка. Він ці листівки написав, щоб мама відправляла там, де ми знаходились, у Середній Азії. Мама посилала, де ми знаходимося в Середній Азії. А це він лишив адреси своїх братів, щоб теж вона не втрачала зв'язок. Щоб теж вона не втрачала. Батько служив на човні АГ-16. Це невеличкий човен. На той час батько вже одружився з моєю матір'ю. Вона з невеличкого селища Тіберті. А вона не вміла говорити російською. Це було у 31-му році. І ось навчання у Чорному морі. Батько приходить і говорить: «Сайде, ти знаєш, розпочалися навчання, тому я десь через 2 дні буду вдома». І що відбувається? Крейсер Фрунзе. Там неправильно була дана певна команда, вийшла помилка. Човну підійматися, а зверху йде крейсер Фрунзе. Він протаранив човен, і човен пішов на дно. Глибина була велика – 38 метрів. Троє із команди врятувались, інші ж загинули і поховані на кладовищі у Севастополі. І знаєте, я коли бувала у Севастополі, я завжди приходила до цієї команди. Ну а от як вийшло, із всієї команди лишилось тільки троє. У воді знаходилось тільки троє – мій тато, баба Рикін із Одеси і Нижній. І Нижній фамілія. І коли мій тато врятувався, по-перше, вони з моєю мамою поїхали до санаторію. Їх відправили. Во-первых, вони з мамою поїхали в санаторій. Їх відправили. Потім батько продовжив службу і загинув. Я не пам'ятаю точно, як це було, але знаю, що загинув він на човні Л-24. Лодка Л-24. Це величезний човен «Ленінець». Він настільки був людяний. Ми жили у грузинській родині на квартирі. Пам'ятаю, в них була собачка Бобік. Такий важкий час, коли хліб по карткам. У них була собачка Бобік. Таке тяжке час, коли по карточкам хліб. Та от тато, коли повертався з походу, він завжди приносив Бобіку його порцію. Вони дуже любили один одного. І що я хочу сказати? Батько пішов у похід 12 грудня 1942 року, а загинув на початку року, 15 січня. Погиб в початку января, 15 января. І в цей момент підходить наша господиня до мами і говорить: «Саїда, ти знаєш, щось собака постійно виє». Вона вила, і господиня сказала, що це не до добра. От ви розумієте, я хочу сказати, що наскільки розвинена інтуїція у тварин. І в батька інтуїція була непогана. Ніколи він годинника не залишав. А цього разу він залишив годинник, ідучи у похід. Я цей годинник бережу, як зіницю ока.
А це самий страшний документ. Це документ, що батько загинув. Цей документ, що папа погиб. Із Севастополя приїжджаю, тринога у них. Як вони мене знайшли, що я живу у Херсоні, і адрес мій знають. Я дуже здивувалась. Дочка комісара лодки живе в Херсоні, і адрес, слухайте. Я удивилась. Двоє от сказали. Говорять, що дайнери знайшли поховання під лодкою Л-24. Обнаружили місце захоронення підводної лодки Л-24. Сказали, що будуть підіймати цей човен і будуть робити захоронення. Господи, я б, звичайно, поїхала, але ж почалась криза. І на цьому все завершилось. І на цьому все закінчилось. Я не розумію Путіна. Я не розумію його. Батьківщина. Рвалися ми на батьківщину, а її знов немає. Скільки ж це може тривати? Це було б для нас свято. Це було б свято. Аби нам повернули нашу батьківщину. От і вся моя історія.